На Миколаївщині триває період заборони на вилов кефалі та раків. У миколаївській крамниці продали 2000 прапорів за 2 роки. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. В акваторії водойм Миколаївщини у період заборони на вилов кефалі та раків працюють посилені гібридні патрулі. На браконьєрів пильнують рибоохоронні патрулі та бійці водної поліції. Борти водою перетнули Інгульський міст. Першими йдуть співробітники рибоохорони, слідом поліцейські. Катери інгулом прямують в акваторію Південного Бугу. 3 чоловіка у нас працюють. На борту постійних. 3 людини у нас на борту працюють постійно. Займаємось відпрацюванням п'яного на воді, попередженням усіляко браконьєрського засобу лову. Ну і так в цілому патруль по наших річках та прилеглих акваторіях. Дніпробузького лиману, Кінбурська коса, Очаківське узбережжя, Коблева і тому подібне. Повноваження та роботи, які виконує рибоохоронний патруль, відрізняються. Окрім браконьєрів, яких можна побачити, вони шукають і приховані знаряддя лову. Коли бачимо, то затримуємо. І так само ми можемо виявити заборонене знаряддя лову в воді, зробити засаду, почекати, поки прийде господар, і затримати вже на гарячому. Існують норми і на вилов інших видів риб. Промисловий розмір тараньки знаєте? 18. Все, що менше 18 сантиметрів, треба випускати в живому виді в річку. Профілактичні бесіди з рибалками – одна з складових рейдів. Де та коли можна побачити човни як поліції, так і рибоохоронних патрулів, не повідомляють. Ефект неочікуваності, кажуть захисники водних біоресурсів. В результаті проведеної роботи грубих порушень не виявлено. Проведена робота з рибалками-любителями. Деяким нагадали промислові розміри риби, дозволені до вилову. Поки все гаразд, поки заборонених знарядь лову не виявлено. Заборона на вилов кефалі діє до 10 вересня, рака – до 20-го. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 2000 прапорів за 2 роки. Миколаївська сімейна крамниця-майстерня вийшла на іноземний ринок. До нас часто приходять люди і кажуть: продайте мені жовто-блакитний прапор. У нас не жовто-блакитний прапор, у нас прапор синьо-жовтий. Стаття 20 Конституції України написано: дві равновеликі смуги синього та жовтого кольору. Не блакитний, блакитний то голубий, так? У нас синій прапор та жовтий. Тому ми, якщо ми шиємо прапори, то він синій зверху, жовтий знизу. Людмила Щербиніна допомагає своєму зятю Віталію Бухану господарювати у крамничці майстерні прапорів. Тут вони шиють та друкують на тканині державну символіку. Ми на всю Україну виробляємо прапори України і навіть за кордони України теж у нас буває багато замовлень. Що ми тут робимо? Це наша маленька кімнатка, така майстерня. Ми тут виробляємо український прапор. Більш за все, це тільки український прапор. Український прапор обирає Андрій Образов. Чоловік каже, хоче прикрасити свою машину. Прапор нашої держави має знаходитися в кожній квартирі, в кожній машині. Тому що це прапор нашої держави. Він має знаходитися у нас ще в серці. Серед асортименту не тільки українські державні кольори, є й іноземні прапори, місцева символіка, стяги груп та команд. Серед останніх проєктів на замовлення – розробка дизайну американського прапору в українській стилістиці. Також є і те, чого у крамничці не знайти. Ми не виготовляємо прапор країни-агресора Росії. Ну і прапори країн, організації, які мають терористичний напрям. Ну, тобто я навіть їх називати не буду. З 3 літер – 2 організації. Принципово ні за які кошти. Бувають випадки, коли там просять виготовити прапор Росії, але ми їм коректно відповідаємо, що коли Україна поверне до себе Крим, тоді будуть і прапори Росії. Сам Віталій Бухан 20 років прослужив у війську. Після звільнення вирішив розпочати власну справу на основі старого сімейного магазину. Його бізнес-проєкт отримав стартові 43 тисячі гривень у рамках програми обласного центру зайнятості. З 2001 року, як розпочала існувати і працювати ця програма, центр зайнятості надав таким людям, які вирішили розпочати власну справу, більше 63 мільйонів коштів. Це за весь період. В цьому році ми вже відпрацювали теж більше, ніж півроку,
і видано службою зайнятості більше вже 750 тисяч гривень, це більше 30 чоловік по всій області стали вже підприємцями і працюють. Я думаю, що вони теж будуть успішними. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. А зараз я передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемось о 8:00.